І так сталося, що прийшла війна. Я особисто кожен день контролюю, яка ситуація. Так сталося, що цей стадіон роздали під будівництво житла, але ми сьогодні живемо в рамках бюджетного кодексу чинного законодавства. Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про життя Володимирської громади, про те, як вона прожила 2023 рік і які плани на 2024, зокрема, і що стосується бюджету. Про це мені у студії розповість міський голова Володимира Ігор Пальонка. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Розпочну, напевно, не так з бюджету, як все ж таки із допомоги війську, тому що із кожним очільником громади, з яким спілкуюся, вони навпаки готові розповідати про те, що громада, самі люди готові допомагати Збройним силам і роблять для цього все можливе. Як із цим було у вас протягом минулого року? Ні, ну, звичайно, як і вся країна, сьогодні Володимирська громада максимально старалася допомагати війську. І безпосередньо в 2023 році ми надали субвенції у розмірі 302,4 мільйона гривень. Різні думки ходили, але все-таки ми вирішили, що це мають бути субвенції, тому що сьогодні чинне законодавство нам не дозволяло по-іншому використовувати кошти. І тому ми передавали субвенції 14-й бригаді, 100-й бригаді. Також передавали субвенції Новолинській бригаді для того, щоб закуповувати обладнання для 100-ї бригади. І ще іншим військовим формуванням. І, як на мене, це дуже великий процент, відсоток нашого бюджету у допомогу військовим формуванням. Тому що, якщо взяти бюджет власні доходи, то він становив у 2023 році 1 мільярд, ну, фактично 10 мільйонів гривень. Угу. Якщо ми говоримо про 324 мільйона, це дуже великий відсоток, який можете ви порахувати, також наші телеглядачі. І як хочу зазначити, що все-таки в кожного свої думки, хтось каже, що це мало, хтось каже, що це не зовсім так, як потрібно, але в міру можливості сьогодні було розуміння депутатського корпусу, і ми це виконували. Я так розумію, що це відбувалося і за рахунок військового ПДФО, адже на території Володимирської громади є багато військових частин, відповідно, багато людей, які служать у війську. Чи буде така можливість вже цього року? Чи вдасться так само дивіться, передати стільки грошей? Звичайно, що це відбувалося і за рахунок військового ПДФО, тому що не секрет, що в місті дислокуються військові частини. Але це історичний факт, тому що багато-багато років незалежності нашої і раніше нас дислокувалися військові частини. Хочу зазначити, що незважаючи на те, що з 1 жовтня не надходить ПДФО 2023 року, сьогодні в нас є вільні залишки, і ми вже сьогодні формуємо потребу для наших військових частин і всіх військових формувань. Тому сьогодні всі командири знають, що ми чекаємо, тобто листи для того, що потрібно купити або на що потрібно виділити субвенцію. Угу. І ми обов'язково будемо в цьому році допомагати немалими коштами для підтримки наших військових. Це так само буде відбуватися через субвенції, так як ви кажете, чи можливо ще якісь додаткові закупівлі, бо я спостерігаю, що інші громади іноді закуповують самостійно, чи то автівки, чи то дрони, чи щось подібне, що необхідно для військових. Ми цього року будемо планувати також передавати субвенцію, але на дрони, на безпілотні апарати ми обов'язково будемо виділяти кошти для того, щоб придбати самим, оскільки сьогодні є дійсно досвід і вже деякі громади переживали перевірки. І де сьогодні говорять правоохоронні органи, що все-таки це в рамках чинного законодавства, і безпосередньо ми будемо це робити. Угу. Ще одна важлива тема для військових безпосередньо – це реабілітаційний центр, який було відкрито минулого року у Володимирі. Чи є вже якісь певні результати? Ні, дивіться, у нас ще центр не був відкритий. Ми тільки сказали, що ми будемо будувати цей центр. Ми там вже розчистили територію для того, щоб відбулося будівництво. Далі сьогодні територіальне медичне об'єднання завершує проходження експертизи проєктно-кошторисної документації. І тільки буде виготовлена проєктно-кошторисна документація з експертизою, безпосередньо будуть оголошуватися торги на будівництво даного об'єкту. І хочу зазначити, що це буде пріоритетним об'єктом у 2024 році. Угу. Ми велику частину коштів з вільних лишків будемо направляти для того, щоб збудувати центр реабілітації для військових. А от, власне, ось ця робота над реабілітацією, що ведеться в Володимирському МТМО. Чи тут бачите вже результати? Чи є, можливо, спеціалісти, які будуть в результаті готові в новій будівлі працювати? Звичайно, сьогодні є відділення реабілітації, яке розміщене в територіальному медичному об'єднанні, де працюють медики наші. Безпосередньо там відбулося закупівля і деякого обладнання.
Нам ще за рахунок німецької сторони міста Цвікау теж було надані кошти, за які купили так званого робота. І сьогодні наші медики надають ці послуги. Але для того, щоб забезпечити весь спектр послуг, безпосередньо буде відбуватися будівництво центру реабілітації, яке буде в окремому корпусі, і в якому зможуть отримати допомогу різні категорії наших мешканців. Ну, в першу чергу, це, звичайно, військові, а далі і сім'ї військових, і також і сім'ї загиблих, і всіх, хто потребує допомоги. Чи можете назвати якісь терміни реалізації проекту, коли вже можна буде стрічку перерізати? Дивіться, все залежить від тендерних процедур. А досвід такий, що все-таки, незважаючи на важливість деяких тендерних процедур, сьогодні будівельники оскаржують закупівлю або оскаржують те, що замовник неправильно повів дану закупівлю. Тому, щоб я сказав, що от буде вже завтра центр реабілітації, я цього не скажу. Але ми будемо максимально старатися, щоб центр відбувся у кінці 2024 року або в першому кварталі 2025 року. Про бюджет. Ми вже трішки починали з вами говорити. На 2024 рік, як би ви його охарактеризували для громади? Якого він спрямування? Ну, хочу зазначити, що порівняти з 2023 роком, під час якого ми дуже багато позакривали проблемних питань в громаді, які не виконувалися або не вирішувалися багато років, то цей буде бюджет, в першу чергу, можна сказати, бюджет соціальний. Тому що соціальні програми забезпечені в повному обсязі. Також громада буде жити звичайним життям без великих проєктів розвитку. І тому, як я говорив, це буде в першу чергу центр реабілітації. Другий проєкт – це буде будівництво укриття на території 4-ї школи, тому що гімназії, оскільки так, що нам ще не вдалося там збудувати укриття. І далі буде підтримка військових. Це три основні пріоритети, які будуть виконуватися в 2024 році. Не ремонту доріг великих, тому що ми цього року, умовно, попередньо 16 вулиць заасфальтували і зробили дуже багато поточних ремонтів. Не ремонту дворових територій, оскільки ми теж нам вдалося декілька територій відремонтувати, не буде. Стоїть в пріоритеті ці об'єкти, які я назвав, а також хочемо завершити ще деякі незначні проекти, які були початі у 2023 році. Наскільки мені відомо, було розпочато багато проєктів щодо енергозбереження, так, щодо комунальних закладів, утеплення, якщо по-простому. Чи будуть вони продовжуватись? Ну, дивіться, ще після того, як все-таки мешканці мені довірили посаду на виборах міського голови, у нас була розпрацьована невелика стратегія на ці роки. І ми, згідно стратегії, виконували ряд заходів. Це стосувалося як і комунальної сфери, тому що ми починали переводити котельні з газових на тверде паливо. Далі ми об'єднали дві котельні, теж під'єднали її до твердопаливної. В 2023 році ми також на двох котельнях облаштовували котли по опалюванню щепою. В центральній частині міста ми три котельні з'єднали в одну мережу. І сьогодні ці всі будинки опалюються від однієї котельні, що в чому є економія. В тому числі і не була обділена сфера освіти, оскільки в 2023 році нам вдалося утеплити вже всі наші заклади дошкільної освіти. Я хочу сьогодні зазначити, що всі заклади освіти, заклади дошкільної освіти у нас в громаді утеплені. Ми сьогодні витримуємо дуже хороший температурний режим, незважаючи на те, що попередньо, де були ще побудовані садочки в 80-ті роки, не завжди дотримувався температурний режим. І навіть ми, наганяючи температуру в котельні, ми не могли нагріти, тому що приміщення були холодні. Хочу сьогодні зазначити, що всі дуже задоволені там, де відбулося утеплення. Тобто дуже комфортні умови для діток, так само і для вихователів, і для персоналу всі, який працює в даних закладах. Щодо переходу на твердопаливне опалення, мушу запитати те, що цікавить багатьох людей, які цікавляться екологією. Чи ви досліджували це питання, чи вплине це на екологію міста, чи, можливо, встановлені якісь додаткові фільтри для цих випарів? Кожен проєкт, відповідно, проходить оцінку на довкілля, де експерти, тобто або сертифіковані люди, говорять, чи цей проект буде відповідати нормам чинного законодавства, чи не буде. Ну і безпосередньо в кожному проекті є такий розділ, який говорить про те, що цей проект відповідає нормам чинного законодавства. Але в майбутньому побачимо, якщо буде затребувана потреба, ми зможемо взяти аналіз повітря для того, щоб побачити, яка ситуація відбувається в рамках екології в нашій громаді.
Згадували ми вже і про Володимирське МТМО. Минулого року лікарня отримала статус кластерної, і водночас був закінчений ремонт, реконструкція приймального відділення, яке вже стане повноцінним відділенням екстреної медичної допомоги. Чи є воно вже в повноцінному працюючому стані, чи ще очікуєте певних підписань договорів з НСЗУ? Ну, дивіться, якщо говорити про кластерність лікарні, ну, ви знаєте, що наскільки була боротьба за це, тому що все-таки ми хотіли, щоб була історична справедливість, оскільки місто завжди було центром району, і в свій час лікарня дана не була опорною, в зв'язку з тим, що, ну, в зв'язку з чим місто втрачало деякі державні програми щодо розвитку цього закладу. Тут, напевно, потрібно пояснити нашим глядачам, що йдеться про те, що до кінця минулого року, поки Міністерство охорони здоров'я не визначило кластерність всіх лікарень, власне, в Володимирському районі за це звання боролася Нововолинська лікарня і Володимирська. А в результаті отримали кластерність обидва міста. Да, але для нас було, ну, вперше, тому що ми відчували, що ми попередньо ще втратили, що не була опорна. І далі вже, ну, боролися, тому що якщо б ми ще б не мали кластерну, відповідно, там було б дуже багато ризиків по питанню і послуг, і кількості послуг. І відповідно, тому була така боротьба. І в свій час ще, теж після виборів, ну, я все-таки мав таку ідею і все приклав для того, щоб дана лікарня в нас відбулася. І це була спільна робота як і керівництва ТМО, так і міста, тому що місто інвестувало в лікарню дуже великі гроші. Це, я переконував, депутатський корпус, і тут, знаєте, всі думки збіглися, і в зв'язку з тим, що ми кожен рік виділяли великі кошти для того, щоб догнати як і Нововолинську лікарню, яка отримувала деякі обладнання з рахунок держави, так і інші, щоб були конкурентоспроможні, нам вдалося все-таки переконати міністерство, і у нас лікарня стала кластерною. І хочу зазначити, що сьогодні ми бачимо, ну, і ріст кількості наданих послуг, і по багатьох напрямках ми бачимо і якість послуг. І сьогодні хочу сказати, що все-таки те приймальне відділення, яке ми починали реконструювати ще в 2022 році, 1 грудня, ну, воно все-таки мало відбутися. Тому що ще свій час так була спроектована лікарня, що не були розділені потоки пацієнтів, і приймальне відділення таке було примітивним. І, як на мене, це був вкрай важливий проєкт, і сьогодні хочу зазначити, що вже половина, більша половина приймального відділення відновлена. А ще інша половина, ми маємо її завершити в цьому році. Але основна частина відновлена. І, як на мене, це дуже важливо, тому що це облаштовано місця і для під'їзду швидких, і для, тобто, маршруту пацієнта, все враховано згідно сьогоднішніх норм чинних. І коли навіть були у нас представники міністерства, вони це зазначали, що все-таки ми сьогодні це облаштовуємо згідно чинних норм. І, як на мене, вже на 100% приймальне відділення запрацює в цьому році. Чи можете детальніше розказати про другу частину? Я так розумію, це де, там, де стоїть більш технологічне обладнання і, можливо, операційні, чи що? Ну, дивіться, ми облаштували вже і операційні на першому поверсі, де обладнання стоїть КТ-апарат, де ОЗД-апарат, де малі операційні для травматологів. Цей набір повністю весь облаштований. Наше тільки лишився блок там, де облаштований буде ангіограф. Це єдине таке обладнання, яке ще не облаштоване, але приміщення вже фактично в ньому готове. А все інше, тобто, буде функціонувати в тій частині, якій ми вже сьогодні провели реконструкцію. Минулого року також, і наскільки мені відомо, завершили реконструкцію стадіону. Що теж такий додаток до суспільного життя, так би мовити, громадян, які можуть мати якесь дозвілля на території громади. Чи далі так само, можливо, будете продовжувати подібні проекти? Адже бачив, знову ж таки, нещодавно у ЗМІ інформацію, що на території однієї зі шкіл так само було трішки відремонтовано стадіон. Ну, дивіться, стадіон – соціально важливий об'єкт нашій громаді. Ми його розпочинали робити ще до війни. І так сталося, що прийшла війна, і ряд робіт було призупинено. Тобто ми частину зробили, частину взагалі були, ну, не зроблені, не виконані. І було різні думки. Хтось казав, не потрібно це робити, це не на часі. Хтось казав, це потрібно зробити. Але все-таки депутатський корпус підтримав виділення коштів. І, як на мене, все-таки це було правильно зроблено, тому що наша команда жіноча «Ладомир грає у вищій лізі». Ми приймаємо домашні матчі, сюди приїжджають багато команд з різних куточків України.
Далі наша команда грає на першій області, ми відновили теж участь цієї команди. І все-таки і молодіжна команда ВІК грає на першість України. Тому на цьому об'єкті дуже багато проходить змагань. Стадіон є центральний. І все-таки я рахую, що ми правильно зробили, що ми завершили ремонт даної споруди. І далі щодо інших потенційних об'єктів. Да, і перед війною також було передбачено будівництво ще стадіону біля 5-ї школи або 5-го ліцею. Проєктно-кошторисна документація ще виготовлялася в попередні роки. І теж були різні думки, але це в нас один з навчальних закладів, де нема такого стадіону. І було все-таки прийнято рішення, і депутати також підтримувати щодо будівництва стадіону на території 5-го ліцею. Сьогодні дані роботи виконані там орієнтовно десь на 80-85%. Цього року вони будуть завершені. І, тобто, в тій частині міста буде такий ще один об'єкт для того, щоб наші діти, наші мешканці могли займатися спортом. І хочу зазначити, що цей стадіон біля 5-го ліцею побудований в тій частині міста, де взагалі нема спортивних споруд. Як на мене, це вкрай важливий об'єкт, тому що от як ми в'їжджаємо з сторони Луцька, ліва сторона – це так зване колишнє селище цукрового заводу. І навіть колись на території цього селища був облаштований стадіон. Тільки в попередні роки так склалося, що цей стадіон роздали під будівництво житла, і спортивної інфраструктури в цьому місті нас не було. І тому було прийнято рішення збудувати спортивну інфраструктуру. Так все ще цього року ще будете акцентувати на цьому увагу? Ми тільки мінімально завершимо ці деякі штрихи на ліцеї 5-ї школи, і більш робіт ніяких не буде виконуватися по стадіону. Ви вже згадували під час нашої розмови і про міжнародну співпрацю, яка дозволяє забезпечити для громади певне і обладнання, і техніку, і таке інше. Як далі будете продовжувати цю співпрацю? Адже, знову ж таки, в медіа була інформація про те, що від німецького міста-партнера ви отримаєте додаткові 2 автомобілі, які, знову ж таки, громада планує передати на Збройні Сили. Ну, я хочу зазначити, що попередній рік ми знайшли 2 нових партнера. Це місто Мальбург в Польщі і це місто Нерсборо в Великій Британії. І далі, в зв'язку з тим, ми продовжуємо співпрацю з нашими партнерами. Але так сталося, що в місті Мальбург є партнер в Німеччині. Це місто Монхайм. І під час того, як я був в Польщі з візитом, підписував угоду, були представники цього міста, де ми попрацювали, обмінялися контактами, і так сталося, що от буквально місяців 2 назад поступили сигнали від даного німецького міста, що вони готові передати 2 авто на потреби військових. І безпосередньо був зум-зв'язок, де спілкувалися бурмістр польського міста, нашого партнера, німецького, і я в тому числі. І ми домовилися, що ми будемо отримувати дані автомобілі. Я планую особисто їхати у відрядження, це буде 1 лютого, де ми будемо спілкуватися, отримувати ті автомобілі. І також ще нас запросили німецький консул в Польщі на зустріч, яка відбудеться також в цей день, щодо подальшої співпраці, комунікації щодо німецької сторони в допомозі нам безпосередньо як партнеру міста Мальбург. А яку допомогу очікуєте в результаті привести до Володимирської громади? Ну, я попередньо просив, щоб та допомога стосувалася потреби наших тільки військових. Я просив там і шини для джипів, і шини для бусів, і екофло, і різне обладнання, яке сьогодні потребують наші військові. Ми повністю дали пропозиції. Коли буду забирати автомобіль, вже побачу безпосередньо, що підготують нам партнер. Пропоную перейти до таких питань нагальних, так би мовити. Бачив чимало повідомлень, зокрема вже навіть і у січні, що у Володимирі час від часу на різних ділянках водогону трапляються аварійні ситуації. Ну і звісно, це додає незручностей для жителів громади. Чи плануєте щось із цим робити цього року? Дивіться, я хочу зазначити, що коли ми говорили про енергозбереження, я хотів би сказати, що все-таки із-за потреби комунальних служб ми виділяли кошти на ремонти аварійних мереж або на планові ремонти. І в попередні роки ми міняли частину водопроводів, які теж були зношені по потреби нашого водоканалу. Але оця ділянка, яка сьогодні ремонтується, не була врахована все-таки керівником водоканалу. Він не надав пропозиції, щоб її відремонтувати. І сьогодні маємо незручності наші мешканці, тому що водопровід щавунних труб все-таки виходить з ладу. І це вже за останній тиждень другий порив на даній ділянці водопроводу.
І сьогодні ми плануємо, тобто, даний водопровід замінити мінімальними затратами. Сьогодні керівництво водоканалу з інженерними службами пропрацьовує заходи, як ми маємо це зробити. І при настанні погодних умов ми обов'язково будемо старатися замінити даний водопровід, щоб він в майбутньому не створював мешканцям наших проблем. Але все-таки хочу також і нагадати, що в зв'язку з тим, що місто древнє, і мережі теж багато зношені, все-таки нам не вдається одночасно замінити всі мережі. І поступово, тобто по мірі надходження пропозицій водоканалу, ми кошти на це виділяємо. Чи будуть ще інші якісь ділянки, де теж потрібно замінити, аби в майбутньому не виникало ми проблем? Ми сьогодні говоримо про заміну цього водопроводу, який сьогодні буде ремонтуватися. Це по провулку Кривому, так званому, мешканці всі знають. А інша буде частина стосуватися чи ще вулиці Зимнівської, лівої сторони, тому що там теж є ряд проблем з якістю води і зношенням мереж, то ми цього року плануємо її ремонтувати. Ну і ще в продовження цієї теми хочу зазначити, що і попереднього року ми також ремонтували водопроводи ще і навіть наших сільських населених пунктах. Нам вдалося в село Ласків дати якісну питну воду. Ми проводили водопровід з сусіднього села протяжністю біля 2 кілометрів. Ми дали людям якісну питну воду, тому що такі шари в горизонті водопроводу в Ласкові були, що неможливо було забезпечити якісною водою, тому що було дуже багато заліз. Тобто я теж би сказав би, що по потребі і по планах ми все-таки забезпечуємо наші комунальні підприємства коштами для того, щоб замінювати аварійні водопроводи. Помітив, що у медіа є питання і щодо водовідведення, зокрема через те, що на початку січня через високий рівень ґрунтових вод представники ДСНС були змушені на окремих вулицях громади відкачувати воду із дворів громадян. Чи плануєте, можливо, в майбутньому звернути увагу на якусь зливну каналізацію безпосередньо на Це безпосередньо ці проблеми стосувалися високого рівня ґрунтових вод. І я особисто кожен день контролюю, яка ситуація, тому що от появилися кожен день скарги в зв'язку з тим, що у людей появилася вода на присадибних ділянках, в підвалах, ну і навіть і підтоплені були доріг. Це зараз рівень таких ґрунтових вод, який багато років не був. Тому ми зараз маємо деякі плани, і в тих місцях, де ми зможемо це зробити, ми будемо виконувати роботи щодо усунення цього, що підтоплювалися як присадибні ділянки, так і підвали. І попередньо хочу сказати, що біля вулиці Львівської ми вже там напрацювали схему, і при наставній погодних умов ми будемо обов'язково там вирішувати питання щодо відведення води. На жаль, в інших територіях, деякі дуже близько до річки, або так званих наші є такі, будь-то умовно, колись були такі заболочена місцевість, ми поки там нічого не можемо зробити, тому що сьогодні такий високий рівень річки. І річка, якщо сьогодні взяти, то фактично в берегах стоїть, вже чуть не розливається. І навіть ми, де проводили відкачування, все-таки вода далі набирає свій рівень природній, який має бути. Але обов'язково на це ми звертаємо увагу. Це, напевно, стосується провулка Річного, якщо і провулок Річний у нас є, і біля вулиці Львівської є, і вулиця Шевченка є, і селище Цукрового заводу дуже багато є звернень. Ще одне, з чим звертаються до вас громадяни, це петиція, яка з'явилася на сайті, де можна створювати вільні петиції. Вона ще поки що набирає підписи, але, власне, а про що вона? Зачитує: «Народний дрон від людей і міста для ЗСУ». Це така її назва. А всередині пояснюється, що громадяни просять міську раду виділити кошти для часткової або повної компенсації фізичним особам, які зареєстровані на території Володимирської міської громади, вартості безпілотних літальних апаратів та безпілотних авіаційних комплексів. Наскільки я читав із медіа, цю ідею взяли із Житомира, де подібне рішення прийняли. Так ось, власне, хоч петиція ще й не набрала відповідну кількість голосів, але що ви про це думаєте? Дивіться, я сьогодні за те, щоб максимально вирішувати питання потреби військових. І щодо виготовлення дронів, хочу зазначити, що в мене було декілька вже зустрічей з людьми, які вміють це робити, але ми сьогодні живемо в рамках бюджетного кодексу чинного законодавства. І ми навіть говорили про те, щоб виготовляти ці дрони в нас в такому центрі, де діти проходять навчання, 10-11 класи, але все-таки деякі є бюджетні заковирки. І також працівники міської ради працюють над тим, як ми можемо компенсувати, тобто або коштами безпосередньо за виконані роботи, або наняти когось на роботу і оплачувати заробітну плату, щоб ми могли виготовляти ці дрони. Тобто я, звичайно, за те, якщо це буде в межах чинного законодавства, ми обов'язково будемо це підтримувати. Тому що сьогодні задача всіх одна – підтримати максимально наших військових.
Тобто питання ще те, як це вдалося, ну, наприклад, в Житомирі ви ще не вивчали. Дивіться, працівники мої вивчають, ну, ми почали вивчати на попередньому тижні, я думаю, що на цьому тижні вже буду мати повністю інформацію, коли буду готовий, то безпосередньо вже дам її в пресу. Гаразд. Ще одне питання, яке турбувало мешканців громади, це реконструкція площі Героїв, на яку запланована певна кількість витрат, наскільки мені відомо, це 72 мільйони гривень, але, знову ж таки, тут йдеться поки що лише про те, щоб затвердити проект. Я правильно розумію? Ні, дивіться, цю ситуацію по площі все-таки сьогодні наші активісти розігнали і дали неправдиву інформацію. Угу. Тому що попереднього року був виготовлений проект на реконструкцію даної площі, і ми на виконкомі, який відбудеться 25 січня, плануємо затвердити документацію після експертиз. Коли приймався бюджет на 2024 рік, ніякі гроші не виділялися. І чи це чисто маніпуляція, отак, щоб людей збудоражити. Ніхто не планує площу в 2024 році, а якщо буде війна 25-му і 26-му, не робити. Це тільки були підготовчі зроблені роботи, тобто це ПКД, це ми там мережі деякі поміняли і все. І я всім оголошував, що ми чекаємо перемоги. Буде перемога, тоді будемо думати за площу. Угу. Ну і ця сума, я так розумію, зміниться в результаті вже згодом. Чи це сума знову ж таки якась вигадана? Була концепція, так? Угу. Автор, архітектор надав концепцію. Далі проєктанти порахували згідно державних будівельних норм. Тоді зараз експертиза перевірила правильність, тобто розцінок всіх робіт, все як має бути. Дали позитивну оцінку. І по процедурі ми маємо затвердити проєктно-кошторисну документацію. Все. Тобто це чисто бюрократична робота. Ні про які сьогодні гроші мова не йде. Я також помітив, що ви буквально 1 січня, якщо не помиляюся, приймали громадян на особистому прийомі, і було декілька питань. От, власне, теж хочу з вами їх обговорити. Найперше, що було там описано, це йшлося про паркувальні місця у місті. Чи їх, я так розумію, бракує, якщо звертаються люди, і, можливо, як плануєте вирішувати подібні питання? Дивіться, не секрет, що сьогодні тенденція така, що в цілій країні бракує паркувальних місць. У нас сьогодні є муніципальна варта, яка слідкує за дотриманням паркування автомобілів в громаді і взагалі в місті. І, на жаль, така тенденція, що є такі мешканці, які хочуть безпосередньо паркуватися, умовно, біля свого під'їзду або біля своєї роботи. І тому для них це незручність. Муніципальна варта завжди проводить роз'яснювальну роботу. Каже, шановні, ну от є правила, будь ласка, їх виконуйте. Не ставте автомобіль під самим під'їздом, поставте там, умовно, 200 метрів збоку. Ми не будемо вас чіпати. І тому це безпосередньо було звернення похожого характеру, де жіночка все-таки живе в будинку і хоче поставити автомобіль, щоб було видно з її віку. І тому ми ведемо завжди роз'яснювальну роботу. Але все-таки я заставляю муніципальну варту, що в таких місцях скупчення, особливо, де ринок, де школи, де утруднений під'їзд, щоб вони максимально сприяли, щоб людей привчати. І вони все-таки стараються не максимально штрафувати, а проти роз'яснення. Вже якщо людина трошки перевищує моменти деякі, безпосередньо тоді вони складають протокол про порушення правил паркування. Оце стосувалося безпосередньо такої ситуації. От, власне, ви згадали таку ділянку, це ринок буквально в центрі, центр надання адміністративних послуг одразу поруч, і ось там таке скупчення. Чи плануєте, можливо, якось вирішити це питання? Чи збільшити парковку, чи, можливо, зробити її платною для того, щоб... Ну, дивіться, ринок взагалі побудований на трасою Н-22. І ще коли він історично так склався, ну, територія обмежена, там сьогодні немає, де можливості додати паркомісця. Якщо взяти територію біля ЦНАПу, є територія, де сьогодні людина може приїхати, припаркуватися і піти собі в ЦНАП. Там, ну, не повністю вже все заставлено транспортом. Але в тій частині, де ЦНАП і де сьогодні ринок, ми не маємо змоги розширити паркомісця. Ми маємо думку щодо розширення паркомісць біля вулиці Шевченка, над якою працюємо. Якщо буде домовленість з однією з громад, безпосередньо може нам вдасться там розширити парковочні місця. Але тенденції все-таки такі, що місто максимально забудовано і не вистачає паркомісць. Ще одне питання, яке, з яким до вас зверталася громадянка на особистому прийомі, це кронування дерев. Чи можете детальніше пояснити, бо це мене зацікавило, але, на жаль, не було ніякого пояснення. Ні, ну дивіться, ми навіть попередні роки організовували кронування дерев по центральних вулицях, тому що вони вже дуже порозросталися, створили небезпеку. Тобто, ну, естетичний вигляд, і нами було приймалося рішення щодо кронування дерев. Але сьогодні є деякі мешканці, які теж звертаються щодо кронування дерев, тому що комусь затіняє вікно,
Десь є дитячий майданчик, і безпосередньо комісія створена при міському голові, виходить спільно з екологом, дивиться і вирішує питання щодо надання дозволу на кронування дерев. Якщо комісія дає позитивний безпосередньо результат, тоді я підписую розпорядження, ми приймаємо рішення виконавчого комітету на кронування дерев. Це тільки відбувається за згодою мешканців і коли погоджує комісія. І, власне, про плани на 24-й рік ще так, можливо, більш загально. Як би ви охарактеризували життя громади у цьому році? Тому що бюджет ви назвали соціальним, а все ж таки, як плануєте жити далі? Дивіться, ну, сьогодні всі статті, тобто, які передбачені в видатках бюджету, вони говорять про те, що ми будемо забезпечувати там наші всі галузі заробітною платою, енергоносіями, потрібними невеличкими ремонтами, але їх дуже маленькі. І я хочу все-таки переконати сьогодні мешканців, що в зв'язку з тим, що сьогодні в суспільстві така дисгармонія, тому що одні кажуть, треба те робити, друга те, активісти те, ми будемо старатися все робити для того, щоб максимально злагодити оту ситуацію, щоб не було вже таких наспікових ситуацій, коли в соціальних мережах, там міський голова, того не треба робити, того не треба. Ми сьогодні будемо старатися все-таки все зробити для того, щоб максимально напрацювати таку систему, від якої будемо в першу чергу підтримувати наших військових. Тому що я буквально повернувся недавно з розташування одної з бригад наших і спілкувався з командиром бригади, з командиром батальйону. І сьогодні військові говорять, от нам сьогодні не вистачає єдності. І так само на місцях ми теж це відчуваємо, знаєте, тому що є різні категорії громадян і на жаль, кожен має своє бачення щодо розвитку громади, щодо підтримки військових, а де середина, її дуже важко знайти. І тому ми будемо старатися такими заходами, своїми зустрічами, напевно, що все переконувати наших мешканців, що ми сьогодні маємо всі проекти, які стосуються розвитку громади, заморозити, а максимально все робити для того, щоб не створювати якісь там непередбачуваних ситуацій, і максимально все робити для того, щоб підтримувати наших військових. І те, що я говорив, що у нас є там 2-4 напрямки, безпосередньо це найважливіший напрямок – це допомога військовим. І от я зарядився такою, знову такою енергетикою, що максимально треба сьогодні робити все, що можу, щоб допомогти нашій армії. І буду всякими можливостями все робити для того, щоб переконати і міжнародних партнерів, і переконати сьогодні наших місцевих мешканців, і бізнесменів, що сьогодні вкрай важливо, в першу чергу, це підтримка наших військових формувань. А інші проекти будемо безпосередньо вже вирішувати післявоєнний період. І вже точно останнє. Ви декілька разів сказали про те, що люди щось говорять, можливо, десь є якісь певні нарікання. Чи готові ви дослухатися до людей? І от яким чином, власне, це робите, окрім, звичайно, особистих зустрічей, які ми обговорили? Ну, дивіться, я працюю в органах місцевого самоврядування з 2010 року. Да, і вже маю досвід 2014 року, 2015 року. Теж були складні часи, коли починалася війна. Коли ми теж оповіщували все-таки військовозобов'язані, що треба являтися військкомат. І хочу зазначити, що сьогодні дуже складний період, тому що я спілкуюся з різними категоріями наших мешканців, інших сусідніх громад, своїми колегами, які говорять, що дуже складна ситуація. І щодо позиції активістів, то мені все-таки буває зрозуміла позиція, коли умовно дружина чи мама військового звертається за допомогою, умовно, чи на превеликий жаль, і сім'я героя, що треба тому чи тому допомогти. Але сьогодні бодежить ситуацію те, що все-таки є ряд активістів, які вчора ще були депутатами місцевої ради або працівниками місцевої ради, в зв'язку з виборами трошки щось змінилося, і сьогодні вони починають, як кому треба жити. А в них, тобто, мета одна – це тобто, повернутися в владні крісла. І цього я сьогодні не розумію. І я завжди всіх закликаю, давайте будемо спілкуватися. Тобто я приймаю на усних прийомах громадян. У мене є телефонні прямі лінії. У мене є ряд сторінок в мережі соціальній. Є офіційна сторінка міста. Я завжди відкритий до спілкування, але до конструктиву. Не для того, щоб посередитися комусь щось доказати. Знаєте, тому що такий час зараз, наоборот, ми маємо до чогось домовлятися, щоб був консенсус. Бо посвертитися найлегше, а конструктивно все об'єднати і зробити для того, щоб от заспокоїти ситуацію на місця, тому що це теж вкрай важливо. Для того все-таки є і безпосередньо представники міської влади.
І комусь подобається, комусь не подобається. Все-таки це люди, яким люди довірили посаду. І я думаю, що треба рахувати думку і їхню. Але якщо є соціальні громадяни наших хороші, тобто пропозиції активних громадян, безпосередньо я готовий до перемовин. І готовий з ними поспілкуватися. І, можливо, навіть багато чого врахувати. Але це все має бути конструктивно. А не так, тобто ми сьогодні міського голову там в мережах скажемо, який він поганий, а завтра будемо сказувати, а може давай до чогось будемо домовлятися. Ну, отака ситуація. Я бажаю вам більше конструктивних розмов і здійснення усіх планів у цьому році. І дякую, що відповіли на всі мої запитання. Дякую вам. Дякую і вам, шановні глядачі. Якщо маєте ще додаткові питання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.